Я почала писати цю книжку, коли відкрили архіви СБУ, і я змогла сходити в СБУ почитати справу мого дядька, тобто брата моєї бабці. Я нічого про нього майже не знала, і я була шокована, прочитавши цю справу. Справа була про вбивство. Власне, його в 47-му році засудили до найвищої міри за вбивство. В протоколах було багато там жахливих подробиць, було багато різних речей, як вони вшестеро вбивали цього комуніста. І я читала, мені було страшно, що от мій дядько таке робив. Тобто акуратно написані протоколи, де він відповідає. Він спочатку там ніби не зізнається, потім починає зізнаватись, очні ставки, все це. А потім я відкрила другий том. Це була справа про реабілітацію. І я там прочитала, що такої людини не існувало, котру вони вбили. Тобто вона не була зареєстрована за адресою тою, яка фігурує в справі. В неї не було дружини, яка фігурує, від якої ніби йдуть свідчення. Не було, ніхто не працював на тому місці роботи, яке фігурує. Тобто їх всіх засудили і ці протоколи написали повністю на пустому місці. Мене це тоді настільки шокувало, і я якось намагалася уявити собі, по-перше, свого дядька, якого я майже не знаю, про якого майже нічого не чула, по документах, там, по записках, які він пише, коли він пише, що я там писав протоколи під тиском, а по-друге, ту людину, яка пише ці протоколи. І це, власне, були два перші персонажі моєї книжки. Далі книжка пішла як книжка. Тобто там, звичайно, є сюжет, є кохання, є пригоди, є все, що має бути в книжці. І ці персонажі, вони навіть трошечки відійшли на фоні інших жіночих персонажів, зокрема там Христини, яка вчителька зі Східної України, або Марти, котра сестра Максимова. Але, власне, з них все почалося, і я якось думаю, що цією книжкою, можливо, якось побалакала зі своїм дядьком, якого я ніколи не знала. Я б дуже хотіла, щоб ви прочитали цю книжку, і ми могли з вами поговорити про неї. Ви могли мені сказати, що ви думаєте про це, що ви думаєте взагалі про такі от події, які там описані. І я думаю, що ми можемо з вами побачитися на книжковому арсеналі. Він починається 30 травня, і далі, якщо ви прийдете, там буду я, буде моя книжка, ми зможемо з вами поспілкуватися, побалакати, почитати її.